Де знайшли зниклу картину Да Вінчі та у якій країні заборонять лікувати гомосексуалізм? Про це та інше у нашому огляді. Гоночна машина на великій швидкості влетіла у натовп глядачів під час раллі в угорському місті Тоткомлош. Момент аварії потрапив на відео. Постраждали щонайменше 11 людей. Двох доправили в лікарню в критичному стані. Поліція відкрила кримінальне провадження, але вже відомо, що пілот боліда не впорався з керуванням. Влада Німеччини планує заборонити так звані конверсійні теорії. Простіше кажучи, ідеї, що геїв і лесбіянок можна перевчити і зробити гетеросексуалами. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни Єнс Шпан. Шпан, сам відкритий гей, вважає, що гомосексуалізм – це не хвороба, а значить лікування не вимагає. Він також підкреслив, вкрай важливо переконати людей приймати їх ЛГБТ-дітей такими, якими вони є. В Північній Кореї влаштовують публічні страти. Такі дані – результат 4-річної роботи дослідників з Сеула. Вони опитали понад 500 людей, які втекли з КНДР до інших країн. Проаналізувавши відповіді, вчені дійшли висновку, що влада країни має щонайменше 323 об'єкти для публічних страт. Жертв найчастіше розстрілюють, іноді вішають. Найчастіше таким чином карають людей за прозаїчні речі, приміром, за крадіжку їжі або худоби. Найдорожча картина в історії «Спаситель світу» Леонардо да Вінчі знайшлася на яхті саудівського принца-наступника Мохаммеда бін Салмана. Раніше її вважали зниклою. Нагадаю, полотно «Спаситель світу» пішло з молотка за рекордні 450 мільйонів доларів в Нью-Йорку у 2017 році. Його повинні були виставити в філії Лувра в Абу-Дабі торік у вересні, але відкриття відклали. Незабаром після цього в ЗМІ з'явилася інформація про те, що картина зникла.